що я дуже довго не вважала себе красивою. Це те, про що ніхто не говорить, це те, про що не хочуть, зокрема, писати засоби інформації. Коли діти мене питають, а чи можна використовувати поліетиленовий пакет замість презервативів, ну це так трошечки в тебе так волосечка стає дибки. Окей, привіт. Мене звати Аня. Я секс-просвітниця, культурологиня, феміністка. Зараз ще створила бренд масажних свічок і взагалі працюю в держструктурі. Ось. Мене звати Маша. Я сексологиня. Займаюся тим, що на англійській називається секс-терапі. Тут трохи інша все ж таки термінологія. Також секс-блогерка, хоча останні місяці дуже неактивно веду цей блог. Ще про це поговоримо. Зараз же ще як перекладачка і активістка, і, звичайно, феміністка, і відношуся до ЛГБТКІА спільноти, зокрема. Всім привіт, дівчата, дуже рада вас бачити. Мене звати Оля. Коли я представляюся, то в мене просто, не знаю, кілька, як це можна сказати, професійних ідентичностей, але завжди я кажу, що я мама, поетка, феміністка. Також я громадська активістка, працюю в громадській організації. Я тренерка сексуальної освіти. Я наставниця в просторі невгамовні, т'юторка в громадській організації «Дівчата». У нас там є проєкт. І ось так. Ось, я тоді одразу думаю про секс-освіту загалом, не тільки нас, дорослих, але і більш-менших. Як ви думаєте, наскільки все так не в дуже хорошому місці в нас, в Україні з цим? Ну, в мене таке враження, якщо це уявляти певними такими графіками розвитку, то цей графік точно йшов вгору, можливо, так досить повільно, але йшов, тенденція була до війни. От, я точно прекрасно пам'ятаю, як там, не знаю, 2.5 роки тому, коли я говорила, що от я можу провести тренінг чи лекцію секс-освіти десь, ну, неважливо де, по суті, бо я цим займалася звідусіль, від барів, клубів, кафешок до дитячих шкіл, садків, університетів, ну, на будь-якому рівні, приватних, державних, таких, всяких. От, і я пам'ятаю реакцію тоді, і реакцію перед війною. Це зовсім різні речі, абсолютно. Тобто перед війною, от останній десь рік, мене буквально запрошували майже усі, особливо ті, хто могли. Тобто з державними структурами складніше, з приватними структурами значно простіше. От, і я точно пам'ятаю, що в мене там за тиждень було, ну, там 3 школи, 4 школи, плюс 2 бари, ще щось, і воно постійно йшло. Зараз вже очевидно, що ну, я не скажу, що воно не на часі, але, як мінімум, не в тому контексті, не в тому об'ємі, не з тією ЦА і не про то в основному. У мене, до речі, трошечки інакший досвід, бо з початком війни мене почали тільки більше кудись кликати насправді, і в мене було там декілька на різних фестивалів, я мала лекції, мене запрошували в школу, що теж це була, звісно, приватна школа, але це все одно було щось таке, нічого собі, в школу. І також там мене в табори кликали в деякі дитячі, і тому мені здається, що я не впевнена, чи воно дійсно вплинуло, мені здається, що ти так можеш відчувати того, що ти ж зараз в Англії, правильно? Я за кордоном майже весь час, я точно знала, що я поїду за кордон з самого початку, і на початку також були певні обставини, тому я виїхала спочатку в Іспанію, потім до Англії. От, і так, можливо, я там не супер на 100% в контексті, я це абсолютно адекватно сприймаю, от, але я пам'ятаю, як в перші місяці війни ті школи, з якими я типу тісно співпрацювала вже там досить довго, вони спочатку щось: Маша, давай щось проведемо. Я така: давайте, і потім вони загубилися. Відповідаючи на запитання, я б сказала, що зараз менше бачать потребу
ніж навіть раніше, так? Тому що зараз в нас навіть ми там працюємо з різними темами громадської організації, там з темою домашнього насильства і так далі. То багато хто там з влади, і то кажуть, що от зараз от головне, от все решту не на часі, головне волонтерство, війна, ось цей контекст. Мені якось один підписник писав про те, що як я можу займатися сексуальною освітою, коли є в нас цигани, і там ті бідні ромські діти страждають, а я тут розказую про презервативи. Ну, потім, так до слова, цей же ж мій чоловік писав про те, що презервативи – це видумка, і вони не працюють, і що лубрикант роз'їдає презервативи, і що жіноча змазка теж роз'їдає презервативи. Як тоді вона член не роз'їдає, я не знаю, якщо чесно. Але це доросла людина. Там, коли в мене були лекції, то коли діти мене питають, а чи можна використовувати поліетиленовий пакет замість презервативів, ну ти так трошечки, в тебе так волосечка стає дибкою, і ти думаєш, блін, ну а як такі речі можуть взагалі бути не на часі? Ну от як, я не розумію. Коли ми йшли до дітей з цією менструальною гігієною, і в одній теж зі шкіл області я розповідала про різні види засобів гігієни, і я говорила про тампон, і тут вчителька з основ здоров'я, вони обговорюють, сексуальна освіта, це на зараз фактично на предметі основи здоров'я, і вона каже, але вона так теж на уроці сидить, і такий коментар: але дівчатам тампон не можна. Я така: можна. І потім ми з нею вже на перерві обговорюємо, я їй говорю з точки зору анатомії, з точки зору, всього там, що пояснюю, чому це міф, що дівчата можуть користуватися тампоном і так далі. І вона мені тут каже знов таку фразу: так, добре, що сказали, я з ними це все обговорюю, і я з ними говорю про віктимну поведінку. Я кажу: яку віктимну поведінку? Вона каже: що там ж не можна ходити ввечері, гуляти, вдягати там коротку спідницю і так далі. Ось. І я тоді ще 10 хвилин про віктимну поведінку. Я зараз хочу розказати вам історію свого сексуальної, мого знайомства з сексом та сексуальною освітою, потім мені було б цікаво послухати ще ваші. Я зі мною батьки про секс не дуже говорили. Ну, як? Вони розказували мені про презервативи. Про секс ні, але про презервативи розказували. Я не знаю, як це працювала в їх свідомості, але вони, мама з мене говорила про менструацію, я, в принципі, розумілася, до нас у школу колись приходили, що це було, якийсь Always, Context, ще щось таке, це прокладка, типу, проводити лекцію, наче про менструацію, але прийшли вони трошки запізно, це був вже 9 клас, і вже всіх там менструація була, і ми там нічого нового не дуже дізналися, бо ми вже то все самі пережили. У мене є подруга, яка думала, що в неї рак, коли почалась менструація, бо її батьки не розказували. Ось, як було у вас? Я також навчалася в медичному, і навчалася я медичному через те, що мої батьки медики, на жаль. Я дуже з раннього дитинства знала прекрасно, як воно, скажімо так, на медичному рівні все відбувається, що секс, що народження, що там менструація і так далі. І воно аж було, я б сказала, забагато. Це не було щось супертравматичне, може, до 12 років. 12 років я була на родах вперше, на родах моєї ж мами. Роди насправді для мене також не були, я так не відчуваю, що були травматичними. На терапії ми це як травму не виявляли, але було цікаво. Суть в тому, що дійсно в мене якась була оця база знань самого дитинства, і мені чомусь здавалося, що всі люди це знають. Ще тоді, я пам'ятаю, мені 16, мої партнери завжди старші за мене, але все одно я чомусь їм влаштовую міні-лекції під час one-night stand-у, типу, чому треба презерватив, чому треба лубрикант, а чому так, а чому сяк. Я постійно думала, щось не так, щось дійсно не так відбувається. Ось, потім, знову ж така історія про медичний, тому що я бачила, хто зі мною навчається. Тобто, наші, майбутні українські медики, я завжди розуміла, що я не хочу, щоб ніхто з моєї сім'ї лікувався в цих людей.
бо ці люди ніколи не вчили анатомію, ну, ніхто, окрім мене, от, і так далі. Ці люди заплатили за усі екзамени, знову ж таки, всі, окрім мене, і так далі. От, а я не закінчила медичний, тому я не піду в лікарі. Тобто така проблема виходить. Єдина людина, яка вчилася, виходить, туди не піде. От, я зрозуміла, що дійсно потрібно якось це балансувати. І в якийсь момент, коли от, власне, я кинула медичний і шукала, куди себе притнути нарешті, от, сексологія стала, ну, і разом з сексосвітою, якось для мене вони невід'ємно йдуть. От, вони стали таким моїм а-ля просвітленням. В цьому класі я допомагала в бібліотеці. І в бібліотеці я побачила книжки за 9 клас з біології людини. І я їх, ну, я не можу сказати, що це я викрала, я там мала намір повернути. Але я так взяла і пронесла попри бібліотекарку і показувала картинки своїм однокласникам і однокласницям. Це, напевно, була перша сексосвіта, яку я проводила. І далі, ну, я вже це розуміла, але так, на якомусь такому рівні дуже базовому. А в 9 класі в нас вчителька біології, вона якраз коли ми дійшли до цієї теми, і цей приклад я розповідаю батькам, коли веду тренінги чи лекції. І вчителям розповідаю, бо я також вела для вчителів. Що вчителька сказала, що ви і так, напевно, все знаєте з цієї теми, і ми просто перейшли на інший розділ. І розповідаю з тим, що так, напевно, не треба робити, тому що насправді є дуже багато міфів. Перший секс, він був достатньо 19 років із моїм майбутнім чоловіком. Це було, ну, все, як це, гарно, так? Але в мене було, в мене був досвід сексуального насильства, і я думаю, що те, що я прийшла до сексосвіти, це дуже сильно залежить, дуже сильно цей досвід повпливав на це. І, звісно, мої доньки, тому що, власне, я не знаю, я кажу, що я там феміністка, громадська активістка і тренерка сексосвіти, і в мене дуже егоїстична мета, тому що я хочу, щоб мої доньки жили в кращому світі і не зустрічалися з тим, що я, наприклад, ну або інші жінки, з якими там працюю чи знаю їхні історії, і так само інші діти. Тому я працюю в цьому напрямку. Тобто в мене була хороша школа, в мене була хороша біологія, і там найкраще з усього, з усієї моєї освіти розповіли про секс, сексосвіту, контрацепцію, ЗППП і так далі. До 9 класу в державній школі в Донецьку. Тобто ані в медичний ліцей, Богомольця, це в Київській, ані Харківський медичний університет не переплюнули це. Тобто, по факту, там не було, ну, в принципі, немає такої графи, як секс-освіта. У мене, наприклад, в школі в нас не було цього атласу навіть жіночої анатомії, в нас його не існувало. Ну, типу, я не могла подивитися, як груди працюють, бо нам про них не розказували, атласу немає. Медична освіта, вона настільки складна, особливо в Україні, вона настільки націлена на те, щоб тебе вбити, ну, тобто, щоб ти не спав, не їв і так далі, що ти, по суті, стаєш, коли ти це вивчаєш, ти на це дивишся дуже такими асексуальними очима, ну, якщо так можна виразитися, я вибачаюся, якщо когось ображу. Ось, тобто, там до сексу просто, ну, занадто далеко. Ти, тобі боляче, ти хочеш спати, їсти і просто померти, і вийти з університету і забути про нього. Ще ми вже говорили про це на початку, але менше ти менше блог ведеш, як і в принципі я насправді. Як це було в тебе? Я потім розкажу, як в мене. Окрім того, що безпосередньо почалося повномасштабне вторгнення, я довго там діставалася спочатку однієї країни, потім іншої країни.
і так далі. В мене спочатку все, що мені спочатку все, що хотілося вести блог і так далі, але все втрачалися певні, ну не втрачалися, але здавалися не дуже умісними певні контексти. Тобто про те, що треба було під час війни написати, я точно написала це там як подолати стрес, як впоратися з тривогою, як записатися, там кризова підтримка, ще щось. Ну і в мене в якийсь момент було відчуття, що я вичерпалася. Ну, на якийсь час поки що. Ось мені зараз ок з тим, що я не веду блог, причому це вперше за роки останні, і я насправді позитивно це для себе сприймаю, тому що я зараз дуже облаштовуюся, скажімо так, в цій Англії, це також непросто. Там в мене 3 роботи, 2 освіти, все паралельно йде, переїзд, ще щось, ну коротше. Я собі просто поки що даю цей час невизначений. От. Але секс-освіта точно змінилася, тому що все таке дійсно просвітницьке, що я робила за цей час, це говорити про дійсно сексуальне насилля. Це якраз тема топ, це тема номер ван. От, в якомусь сенсі я рада, що нарешті піднялася ця тема. Я не рада, як вона піднялася, тому що, знову ж таки, оскільки я сексологиня, я пройшла ще ряд окремих курсів для саме роботи з насиллям, сексуальним насиллям. Я з самого початку війни з цим працюю. Тобто я беру цих клієнток майже щодня, вони... У мене є ці клієнтки. Я дуже рада, що я не встигла до війни пройти курс по роботі з дітьми, тому що це було б зовсім треш. Навіть перші місяці в Британії в мене було таке дуже токсичне правило трохи. Ой, значить, одна клієнтка з зґвалтуванням, типу, 1 літр алкоголю, 2, 2, 3, 3. Ну, тому що дійсно з цим впоратися було дуже складно. Ось, ну, впоратися в сенсі, там, я не знаю, мені ввечері. Ось не під час консультації. От, але ми, як це сказати, вибралися з алкоголізму, вже можна мене привітати. У мене насправді дуже схожа з тобою історія. Я дуже себе гнобила за те, що я зараз не веду блог вже 1.5 місяці. І я себе навіть якийсь момент така, боже, чи взагалі тепер можу себе називати секс-просвітницею, якщо я не веду блог? Він в мене був дуже активний на початку війни. Я прям супер включилася. Я зробила свій найкрутіший пост ever. Він називався там «Менструація та війна». Я просто відчувала себе такою зіронькою, бо в мене на день мої підписники тоді помножились x2. І там той пост не збирав щось 28 тисяч лайків. Для мене це було настільки взагалі, я настільки не очікувала, що таке щось може відбутися, що мені було дуже, ну, я дуже багато емоцій відчувала себе максимально корисною. Я дуже багато працювала на початку війни з різними такими темами, і там і про секс говорила під час війни, і про менструацію, і про зґвалтування, все, що я могла. А потім якийсь момент я сіла, і я зрозуміла, а я взагалі нічого не хочу говорити. Я насправді не хочу зараз вести блог, і він у мене забирає енергії. Я мала якусь таку ужасну екзистенційну кризу. Я вирішила, що зараз буду навчатися більш так конструктивно. Я вирішила вже для себе, що з наступного року я вступаю на магістратуру по психології, бо вона мені теж дуже потрібна насправді, хоча для мене це було таке дуже тяжке рішення, бо я коли йшла з університету, то я така, боже, більш ніякого академічного навчання ніколи. Я насправді для себе зрозуміла, що я не буду працювати зі зґвалтуванням, що для мене це надто складна тема, і що я не готова до цього, і я не готова там брати відповідальність цю, і там я в якийсь момент не хочу зрозуміти, що я супер підводжу людину, яку я не маю права підвести насправді, бо це така тема, яку, ну, я просто не готова буду. Але є дуже класний проєкт, він називається, здається, «Сильні», але я не впевнена, я потім напишу «Сильні». Та я на них донатила, ми збирали, я вам казала на початку, що я зараз роблю масажні свічки. От, і я віддаю, типу, з кожної свічки 50 гривень на благодійність, от, і ми збирали такий великий збір якраз на цей благодійний фонд «Сильні». Вони працюють з жінками, які стикаються з зґвалтуваннями під час війни. От, я взагалі суперфанатка з того, що вони роблять, я вже максимально рада, що можу їх фінансово підтримати, і, коротше, всім рекомендую теж це робити. От, Оля, як в тебе під час війни? Почалось, так, 24 лютого. Воно взагалі так цікаво почалося. У мене були там вже якісь плани. Ну, цікаво, це не унікально, насправді, але в мене були якісь плани, і тут я зранку встаю,
І пише вихователька в чаті дитячого садочку, що сьогодні не приводьте дітей. І я ще не розумію, чому до кінця, але я просто починаю злитися, тому що ну, всі мої плани, тобто там, умовно, працювати з дитиною без дитини – це дуже велика різниця. І всі мої плани тут, я розумію, що вони рухнуть зараз. І потім я там включаю телевізор і так далі, і розумію. І спочатку це такий був страх. І дуже велика злість. Я перший день залишилась вдома, я дуже прибирала, хоча я не дуже люблю прибирати, але на такому всякому злості. Потім я пішла в мою громадську організацію, в Івано-Франківську, дом 48-24, і ми розуміли, що зараз буде дуже до Івано-Франківська приїжджати багато людей, багато жінок з дітьми, а в нас, ну, це не, ну, це в нас на поверсі є хостел, і хостел – це такий ніби як бізнес голови нашої організації, її чоловіка, але ми його переоблаштовували під прихисток. Ми, коротше, спочатку ми займалися, перші місяці займалися, я зовсім не займалася сексосвітою, я займалася гуманітаркою, допомогою, ми писали пост там в Чукопринківці, приносили, потім ми писали різні там малі гранти, ну, гранти швидкого реагування, купляли, обладнували. І це таке було, як вілка в колесі. Я працювала практично без вихідних і ще з дітьми, тобто, ну, оскільки всі садки закрились, я вела на роботу, назад, було дуже холодно, я пам'ятаю, ну, і в офісі, і якось, і всюди. Мені дуже допомогла інша моя діяльність. Я подалася чисто випадково на мистецьку резиденцію, і я на місяць з дітьми в травні, в червні поїхала в Польщу. Це Біловезька пуща, біля білоруського кордону, насправді так далеко. Але це було в лісі, це було там з іншими мисткинями, і це мене дуже повернуло якось до себе і, не знаю, врятувало від цієї моєї емоційної ями. І я вже, коли там приїхала додому, я пішла в психотерапію знову, бо спочатку війни я відмовлялася взагалі, бо мені здавалося, що я буду вразливіша. Тобто, якщо я буду проговорювати якісь свої емоції, я буду вразливіша. І я зараз розплачуся і не зможу там піти волонтерити і так далі. І зараз я, ну, в моїй організації, в кількох проєктах, де ми там, не знаю, підтримуємо економічну спроможність жінок, зараз залучаємо ВПО, не пряма психологічна допомога, там через документальний театр, це дуже крутий інструмент. І так само я в двох проєктах повернулася до школи, в якій я викладаю, і до сексосвіти, і в проєкті від геодівчата, там теж сексуальна освіта по школах. Писала той, що згадувала допис, який для мене виглядав суперважливим. У нас жінки, типу, в укриттях, жінки народжують в укриттях, типу, гігієна, там, менструальна, це дуже важливо. Загалом, будь-які такі речі, вони потрібні. І я тоді шукала гінекологиню, яка мені допоможе його, ну, скласти, бо я, ну, я не можу набагато питання відповісти через те, що я не маю медичної освіти. Якщо я хотіла писати відомим жінкам, які в темі, які там вважають себе феміністками, і писати, щоб вони в себе на сторінці поширили інформацію, що там, що типу, от я шукаю, щоб вони мені написали. І я пам'ятаю, як одна з цих жінок мені написала, що ну а як, це не на часі, типу, ми не про то зараз, ну як так, ми будемо таке питати. В тебе починається менструація взагалом, коли типу, ти не очікувала, наприклад, а коли це, наприклад, ще й укриття, і ти не знаєш, що з цим робити, бо ти там не взяла з собою прокладки ті. І мене це дуже злило. І ще мене дуже злило на початку, що дуже багато людей одночасно з цим почали, коли тема трошечки розкрутилася вже, особливо там зі зґвалтуваннями,
з пологами, почали на цьому так хайпувати і писати якусь таку чепуху просто. Це було про пологи, я читала деякі пости, що ти читаєш і хочеш реально плакати. Ну, типу, ці поради, вони не те, що тупі, вони небезпечні. І так само зі зґвалтуваннями, коли почало писати про те, що, типу, жінки, не провокуйте, но-но-но. Зґвалтування хочуть, так скажемо, медійно підняти. В тому плані, що і до нас в організацію зверталися, і ну, взагалі я бачила якісь коментарі там ЗМІ, так, що якщо ви там ви чи ви знаєте, хто постраждали, там кого зґвалтували, там розкажіть свою історію і так далі. Я розумію, і я коли це збирають свідчення там в суд. Міжнародний, так, я ну, такі штуки розумію, але мені здається, що жінки, які пережили сексуальне насильство, навіть якщо вони ну, думають, скажімо, ну, навіть якщо вони там погоджуються на розказати свою історію, вони не завжди потім готові до коментарів і до того, що, ну, коли, по-перше, ти ну, не завжди знаєш, як цю історію подадуть, так, як якісь ЗМІ, це треба, ну, бо це суперчутлива тема, а по-друге, не готові потім до, ну, так скажімо, медійності, коли її будуть обговорювати всі і дехто буде там, нечутливості оцього, давайте ми розповімо ці історії. Знову ж таки, я вже ділилася досвідом про те, що в мене дуже багато регулярно беруть інтерв'ю на цю тему, і регулярно абсолютно всі питають, чи є в тебе клієнтки, хто хоче поділитися своїм досвідом. Тобто це відбувається робота зазвичай через терапевта. Ну, не те, що терапевт каже, що от в мене клієнтка. Ні, дуже часто, ну, не дуже часто, це точно менше, ніж там 50%, але клієнтки чи клієнти можуть самі проявити бажання про це розповісти. Ось, наприклад, в мене є історія, ну, я коротесенько розповім, якою якби людина дуже хоче ділитися. От, анонімна, але не суть. Суть в тому, що в нас зараз говорять про зґвалтування лише в контексті ось які расисти уєбани. Да? От, расисти уєбани нас тортурять, гвалтують, вбивають і бла-бла-бла. Ось, але реальна ситуація в тому, що далеко не лише расисти. От, і це те, про що ніхто не говорить, це те, про що не хочуть, зокрема, писати засоби інформації і так далі. От, і коли люди відчувають таку дуже сильну несправедливість і дійсно хочуть її понизити, то це абсолютно нормально, якщо вони будуть поширювати. Ось, це не відбувається в загостреній фазі, тому що всі ці люди потрапляють, ну, по можливості, да, потрапляють в програми кризової підтримки, після цього вже в підтримуючу терапію, в травматерапію і так далі, за бажанням. Ось, тому вони вже довгий час не знаходяться в тому гострому стані. Ось, я такого боюся, що ну, можуть нашкодити, так, і ще більше ретравматизувати через або нечутливо розкажуть, або коли навіть ця історія вийде там суперчутливо, потім людина може, ну, умовно кажучи, коментарі і інші оцінки почитати, і якось це може їй погіршити її стан. Це може бути абсолютно, от, але це може бути з будь-якою участю з СМІ будь-якого типу. Так, ця тема трохи чутливіша, я б сказала, от, але ну, люди, які йдуть в ну, надають інтерв'ю того чи іншого формату, мають про це знати, розуміти, усвідомлювати. Ну, в ідеалі, звісно, я вже мала тут досвід з, наприклад, британським телебаченням. От, в ідеалі, звичайно, при тому, що це телебачення було зовсім не про війну, не про зґвалтування і так далі, це насправді була досить розважальна програма, колись вона побачить світ. От, і в мене було дуже-дуже багато угод, які я підписувала про те, що може, не може статися, як я до цього ставлюся. В мене були дві бесіди з психологом від цієї програми.
про те, як я почуваюся і так далі. От, ну і це, звичайно, якщо б в нас була ввелася така практика, це було б дуже круто. Але, звичайно, це зовсім і різні бюджети. От, тобто, який бюджет в наших журналістів, якихось іноді вообще безбюджетних, от, і який бюджет на одному з головних каналів Британії? В моєї доньки 5 років взяли інтерв'ю з моєї згоди, я була присутня. Це навіть моя знайома журналістка брала, і це було місцевому ЗМІ Івано-Франківському. І дитина наговорила, як наговорила, там, я нічого в цьому не побачила. Взагалі, це було прикольно. Ну, діти там часто якісь перли видають. І коли воно вийшло, то коли я почитала коментарі, то це було настільки неочікувано і настільки щось все, ну, люди розуміють по-своєму. Там мені почали закидати, що я, ой, зараз кажу, що, ну, там, я тиранка, що я б'ю дитину, хоча взагалі цього не було в, ну, там, ні в інтерв'ю, ні в житті. І я тоді була якраз оце вагітна молодшою, я в такому стані була, що мене просто, не знаю, вивезли на дачу без інтернету, я, не знаю, плакала, в мене була істерика, і це навалювало. У мене був такий дуже цікавий досвід, я колись писала якийсь тікток чи ще щось, і я мене кинули, це знаєте, ці групи, типу катарсис, ще якісь такі, ці кончені праворадикальні, які обсирають просто всіх людей, бо ну, і ніхуя не роблять самі. Це було дуже смішно, бо мені все ще писали хірово про мене, те, що я страшна, я там якась взагалі типу неїбабель, не ще щось. І я просто дивилася, ну, в мене дуже... В принципі, окей, з самооцінкою в контексті зовнішності, бо там я дивлюся свої фотокартки, я себе бачу, і я розумію, що я насправді підходжу навіть під ці стандарти краси, які нам будує патріархат. Для мене це було тоді ще кумедніше, що типу, єдине, до чого вони могли типу, доїбатися, це все одно зовнішність. І тоді, після цього, в мене якесь таке більше розуміння цих коментарів і загалом реакції інших людей. Я більше дійшла до того, що люди тупі, ну, типу, багато людей тупих і кончених, і з цим просто треба змиритись, бо я не буду звертати ніякої уваги на якихось кончених людей, які, не знаю, які там б'ють самі своїх дітей, які можуть таке щось говорити про жінок, або там вживають різну таку слюрну лексику, там, типу, тьолка, баба, це все, ну, типу, ну, нахіра мені взагалі їхня якась думка. Я не дуже вірю в самооб'єктивізацію, насправді, якби не існувало патріархату, то не було б потреби в тому, аби думати про те, як тебе сприймають інші люди та підлеглі влаштовувати свою сексуальність під інших людей, бо, ну, бо так, я роблю нюци, в мене було купа зйомок з, це не прямо еротичного характеру, але, ну, типу, оголене тіло, яке гарно зняти в гарній білизні, це вже має якийсь там контекст сексуальний, ну, апріорі. І я виражаю свою сексуальність в цьому. Хоча при тому, наприклад, в повсякденному житті я вдягаюся максимально не, ну, типу, умовно, не стереотипно сексуально. Я думаю про те, що там чи є адаптивний механізм патріархату, те, щоб проявляти так свою сексуальність. Для частини жінок, я думаю, що є, особливо які не прорефлексували свою якусь там внутрішню мізогінію або ще щось таке. Але одночасно з цим. Я думаю, що якби патріархат зник, прояви такої сексуальності б не зникли. Мені здається, що якісь такі речі просто можуть комусь дійсно подобатись. Наприклад, умовно, мені дійсно подобається, як я коли я вдягаю там оці колготи в сіточку. Хоча вони вважаються супер таким умовно вульгарним проявом сексуальності. Але мені, ну, правда вони подобаються. І я можу їх дуже гарно застилізувати і тішитись, потім ще обсипати цим глітером. І взагалі сяяти як зіронька. От, коли я почала свою професійну вже діяльність, бо на мене почали підписуватися спочатку мої клієнти, потім директори шкіл, потім діти, потім ще щось. І я така, блін, тепер ж
я пам'ятаю, як я говорю зі своєю подругою, яка також терапевтка, я така, і що, тепер матюкатися не можна? І по жопу постати не можна? І що тепер робити? І оце в мене була трагедія. Суть в тому, що я дуже довго сиділа в цій драмі, така, типа, ну, спочатку ж блог був, типу, особистий для мене, потім блог став для клієнтів вже значно професійніший, ну, тобто всі клієнти приходили з блогу, школи якісь приходили з блогу і так далі, ну, типу, багато грошей на тому блозі зав'язані. От. І колись ми набухалися з тією ж самою подругою, от, коли бухають терапевтки, це завжди щось круте виходить, обов'язково. От, і я просто під час цього бухіча, як зараз пам'ятаю, на Подолі, в Прибакані, створила ту жопу Марі, сторінку закриту, і запостила туди всі, типа, recent photos of my ass. От, і така щаслива була, Боже, це така, ну, я вважаю, що я з тобою абсолютно погоджуюся на тему того, що це, власне, є відповіддю на запитання, де оця межа, да, перед задовільненням примх патріархату і вираженням власної сексуальності. Ось, моя така терапевтична відповідь – це те, що ти для кого це робиш. Якщо запитати в себе це запитання разів так 5, ну, я так роблю іноді от під час сесії з клієнтом, ось, я можу запитати – а чого ти хочеш? Чи там для чого ти це робиш? Для кого ти це робиш? Ну і ще разів 5. От. І якщо відповідь завжди для себе, для задовільнення якоїсь своєї потреби, бажання, самолюбові чи ще чогось, самомилування, то от воно, це і є самовираження. А якщо відповідь є там чи то для партнера, чи то для лайків, чи то для коментів, чи то ще для чогось, то це, ну, очевидно, не для себе. Це не є самовираження. Я просто думаю, що, типу, насправді це все дуже залежить від ситуації, бо, умовно, там, не знаю, коли я гарно вдягаюся перед сексом, я це роблю для партнера так само. Ну, тобто, я колись писала прикольну статтю для ТТМ, здається, щось там, чому я пощу нюдси, щось таке. І там в мене був прям така, прям перелік пунктів, чого я це роблю, типу, для чого я це роблю, чого це важливо. І там було таке питання, типу, а що скаже хлопець? Іначе, ну, умовний хлопець, в мене тоді не було партнера. І я думаю про те, що загалом це питання, що воно більш патріархальне і більш сприймає жінку як сексуальний об'єкт, не те, що вона робить на цих світлинах і як вона це подає, а те, що людям все ще цікаво, як на такі речі буде реагувати її неіснуючий партнер, і що, ну, логічно, що я по собі не буду шукати партнера, який мені скаже ніяких нюансів, все, типу, лавочку згортай, до побачення. У мене якраз був партнер, який це критикував, причому дуже, ну, я була в абюзивних стосунках, абсолютно очевидно, але суть в тому, що там була навіть не просто критика того, що ти постиш нюдси, а критика того, що ти просто постиш нюдси просто так, типу, коли ти продаєш, та, там, ту ж саму менструальну білизну, то це, типу, ок. От, а коли ти для себе потанцювала і виставила в сторіс, то це вже не ок. От, і в мене насправді досі горить з того. Ось, це настільки, це навіть вже не патріархат, це навіть вже не мізогінія, це просто, ну, це ідіотизм. Та. У мене був теж колись партнер, мій такий перші мої серйозні стосунки, він був просто кончений уєбан. Ну, типу, сорі, я інакше його не назву, бо я скільки років потім виходила після цих стосунків, і я все ще, типу, деякі речі відкарахкуюсь від того, це були аб'юзивні стосунки. І він теж мені говорив, я тоді ще не вела ніяку блогерську діяльність, і не вела загалом активно, типу, секс-просвітою не займалася. І він ще тоді мені говорив, що я не можу виставляти такі фотки, і що, типу, ні-ні-ні. Але, якщо чесно, я йому трошечки завдячую цим, бо в тому плані, що потім, коли ми розійшлися, була така зла, і я просто почала тіднюці, робити отаки, виставляти в той інстаграм, і так частково почалась моя секс-блогерська діяльність активна, бо я просто почала це отак пушити в інстаграмі. Того це, певно, єдине, за що я йому хоч трошечки вдячна. Ось. Я в мене з... взагалі сексуалізацію, з цим всім, в мене такий особистий, так, що я дуже довго не вважала себе красивою,
І це дуже багато є і суб'єктивних причин, і об'єктивних. І коли я нарешті, як це, пропрацювала все, і я пам'ятаю, я це 27 років, мені зараз 33, я нарешті, як це, себе відчула оце красиве. Так, і мені теж, в мене є дві фотосесії щодо виставляти це в Інстаграм чи так далі. Мені іноді хочеться, але з одного боку в мене чоловік проти цього. Це не було б таким для мене бар'єром, тому що я багато що робила там, пояснювала, чому це для мене важливо і так далі, але я, знову ж таки, повертаючись там до тієї історії, напевно, коли оце було дуже багато там негативних коментарів, які нашкодили, я думаю про публічність, думаю про те, що в мене двоє дітей, думаю про те, що я сама, мається на увазі, там веду дітей в школі, так, і там їхні батьки знають, а ще, умовно, там не знають, я підписані там дехто на мене, або, наприклад, мої батьки підписані. Тобто я собі думаю більше про те, чи зможу не про моє бажання, а про те, чи зможу я вивозити з оцими всіма, якимись там коментарями, які до мене нахлинуть, і негативні, і позитивні, і просто, напевно, у вас теж було дуже багато якогось, коли чоловіки там пишуть з пропозицією сексу, а потім ще свої дікпіки присилають, так, коли ти їх не питаєш. Мені так весело завжди. Абсолютно. Найкрутіше – це коли починається наступний рівень. Це вульви, цицьки або дікпік і вульва. Я вважаю, що це якби рівні зростання. Я кажу, я мала один нюц від жінки, але він був бажаний. Тобто мене спитала дівчина, чи вона мені може поділитися зі мною своєю еротичною фоткою. Я гетеро, але мені було мені цікаво, вам таке часто пишуть, прям так питають. Я така, класно, давай. І мені було прям дуже приємно, і я така, дякую. Це класно, це, знаєш, і про культуру згоди, і про це все, про що ми, та? Це екологічно, а от просто присилати. Просто перший дікпік, який мені прислали, це було ще ВКонтакті, я не знаю, мені тоді було 21 чи скільки, але чувак написав фломастером на своєму члені Оля, і це мені прислав. І це просто від того, це така була в мене маленька травма, і від того часу я просто, не люблю ці штуки. Такого в мене от фломастером не було. Зеленим. Не допрацювала. Зеленим. Wow. Я ще маю одну дуже веселу історію про дікпіки, і можемо завершувати. Мені якось написав один чоловік. Ми з ним переписувалися до цього раніше. І він мені скинув, фотку. Там він такий, тому це не був не такий дікпік, знаєте, бо це взагалі якийсь ужас. А він мені, скинув, він в дзеркалі, член. І потім я така відкриваю, що за хірня взагалі? Але я йому нічого не пишу. І він потім пише, це не тобі, буквально одразу, і видаляє. Я така думаю, може дійсно не мені, всяке буває. І, бо ми з ним нещодавно не переписувалися, може реально не мені, це бажаний дікпік. Я така пишу, з вічливості, я нічого не побачила, все окей. І він мені знову відправляє. І такий, потім пише, я свого роду теж роблю нюц. І я така, бляха. Це було дуже смішно і командно. Я дуже люблю цю історію розказувати на лекціях, якихось для дорослих на лекціях, але це було супер смішно. Так, ладно. Я ще маленький коментар додам, що, на жаль, які б не були там очікування чи уявлення,
що ані в Британії, ані в Іспанії, ані ще десь та ситуація не відрізняється, на жаль. Тут також люди, ну, чоловіки в основному, але й інші люди також, інших гендерів та статей, не знають, що про таке треба питати. Ну, якби більшість з них, от, а хтось і знає. Тобто, як виявляється, що рівень секс-освіти, ну, як мінімум, десь на голих додатках, наприклад, Британії, він не є якось, ну, прям дуже сильно вищим за середньостатистичний український. О, так. Окей. Добре, думаю, можемо завершувати. До Супер, вам дякую. Мені було дуже цікаво та комфортно з вами. Так, навзаєм.